Шестеро загиблих та 17 поранених внаслідок обстрілу терміналу нової пошти на Харківщині. Удару росіяни завдали напередодні близько 22-ї. Попередньо застосували ракети протиповітряного комплексу С-300. Більшість постраждалих нині перебувають у лікарнях. З медиками спілкувалася моя колега Оксана Нечепуренко. Маємо змогу нині почути її наживо. Отже, Оксано, то який стан поранених? Отже, наразі відомо про 17 людей, яким знадобилася допомога медиків. А всі поранені – це чоловіки від 19 до 40 років. П'ятеро людей у важкому стані зараз перебувають у реанімації, ще двоє вкрай важкі. На вентиляції легень та мають пошкодження внутрішніх органів. Щодо них тривають зараз консультації медиків. Більшість поранених мають саме вибухові травми, тобто це пошкодження уламками кінцівок та внутрішніх органів. Більш докладно щодо стану саме потерпілих, пропоную послухати одного з медиків, з яким ми спілкувалися. Всім сіми особам було вчора проведено оперативні втручання, так і лапаротомії з приводу поранень проникаючих черевної порожнини, грудної порожнини. Також були встановлені апарати зовнішньої фіксації, бо було дуже багато людей з переламами нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. На зараз 8 осіб знаходиться в нас на поверсі в хірургічному відділенні і один в травматологічному відділенні. Це ті люди, які отримали легкі та середні поранення важкості. Отже, вибух стався напередодні, на початку 11-ї вечора. Ракета прилетіла у вантажний термінал, власне, нової пошти на Харківщині. У мережі вже з'явилося от відео самого вибуху з камери відеоспостереження. Прилетіло фактично в ангар, де проводився розбір посилок та розподіл їх по різних містах України. Ми поспілкувалися з одним з робітників нової пошти. Він якраз працював тієї ночі та отримав легке поранення у стегно. Він розповів, що саме на місці прильоту зазвичай робітники розбирали посилки. Відбувалося це навіть, могло відбуватися навіть до опівночі, але саме ось вчора вдалося впоратися доволі швидко, тож це дозволило уникнути ще більшої кількості жертв. Я пропоную послухати, що саме нам розказав поранений. Бабах, світ вирубило, ну а ви можете самі представити, в депо, яка темнотища. Пиль столбом. І ну, я нащупав телефон, включив фонарик. И я вижу, что люди, ну, возле меня там два или три человека, быстрее, быстрее на выход. Ничего там такого для войсковых нету. Ну, обычные посылки для людей, что там переправляют, шины, диски. Ну, то, что покупают обычно в интернет-магазинах. Отже, в результаті удару загинуло шестеро людей, п'ятьох вдалося ідентифікувати на ранок, одне тіло було доволі сильно понівечено, тож по ньому буде проводитися експертиза ДНК. Спочатку правоохоронці вважали, що у терміналу влучило дві ракети, та на зараз говорять лише про одне влучання, власне, ось у саму будівлю. За даними прокуратури, частина ракети вже передано на розгляд експертам. Давайте послухаємо, що нам сказали правоохоронці. Вночі було досить складно повністю, об'єктивно і в повній мірі встановити усі сліди цього злочину. Тому на теперішній час проводиться додатковий огляд місця події з метою фіксації повної слідової картини. Отже, ударом зруйновано майже усе приміщення терміналу, та все ж таки деякі посилок там вдалося вберегти. Власне, їх нова пошта обіцяє відправити адресатам вже у понеділок. На самому підприємстві через загиблих робітників було об'явлено про траур. Отже, в мене це вся інформація наразі. Наступне дивіться вже у сюжеті о 21-й. Я передаю слово тобі, Яно.
Дякую. Дякую, Оксана. Оксана Нечепуренко із Харкова про удар росіянами ракетою С-300 по Харківщині, по інноваційному терміналу нової пошти. 6 загиблих, 17 поранених, чимало у тяжкому стані. І зараз у медиків дуже багато роботи. Червоний колір логотипа змінили на скорботний чорний та оголосили день жалоби. Так нова пошта вшановує своїх співробітників, які загинули внаслідок російської атаки. Про це повідомили на своїй сторінці у соцмережі. Такі логотипи користувачі розміщують і на власних сторінках. Висловлюють співчуття та слова підтримки компанії та рідним загиблих і травмованих. Нова пошта – один з найкращих зразків українського бізнесу. Ще про нову пошту жартують, що звільнення населеного пункту вважається завершеним, коли там відкривається її відділення. Мої найщиріші співчуття. Нова пошта завжди прекрасний приклад ведення бізнесу, приклад соціально відповідального бізнесу, приклад, як відроджуватись з попелу, приклад незламності. Мої щирі співчуття родинам загиблих, всьому колективу нової пошти. Тримайтесь, з вами вся Україна. Нова пошта, я знаю, що ніякі співчуття та слова підтримки не зможуть заглушити біль ваших втрат. Проте ви робите колосальний внесок в нашу перемогу. Тримайтесь. 12 керованих авіабомб випустили окупанти по Херсонщині від початку доби. Цілили по населених пунктах правобережжя, кажуть в обласній військовій адміністрації. Є влучання, зокрема, у Херсонському та у трьох селах Бориславського району. Били і по обласному центру. У Херсоні цілили по житлових кварталах. Пошкоджені також будівлі транспортного та харчового підприємств. Окупанти не дорахувалися ще одного радіолокаційного комплексу «Зоопарк». Про його успішне знищення українськими військовими розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. В етері спільного телемарафону він повідомив про втрати ворога. Каже, ліквідували за добу ще 600 окупантів та знищили 34 одиниці ворожої техніки. З цінного знищено російський радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк», який коштує понад 10 мільйонів доларів США. Також за останні три доби понад 10 окупантів здалися в полон. 20 тисяч українських дітей незаконно вивезли росіяни. І це лише задокументовані дані. Цифру повідомив президент України у телефонній розмові з еміром Катару. Володимир Зеленський подякував за посередництво Катару щодо повернення депортованих додому і попросив, щоб цей процес треба продовжувати. Співрозмовники також обговорили ситуацію на Близькому Сході. Наголосили, важливо докласти усіх зусиль задля врегулювання конфлікту. Перша група українських пілотів найближчим часом пересяде із авіатренажерів у кабіни навчально-бойових літаків F-16. Про це в етері загальнонаціонального марафону повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Це має статись найближчим часом, про що казали наші партнери, що льотчики доволі швидко опановують. Зрештою, вони робили тут домашнє завдання, певне. Таким чином, ми на етапі пересадки вже в бойовий літак, який поки що з інструктором, так, і, власне, польоти з інструктором, які завершаться вже самостійним пілотуванням після цієї підготовки.